ви вже пишете? Та ні, ну, ребята, я всім красиво скажу. Дорогі воїни, вітаю вас цим святом, козацтва. Я хочу, щоб ви захищали нашу країну, щоб всі вернулись додому до своїх сімей, були живі, здорові. Я, як майбутній військовий лікар, буду за це боротися. І в зв'язку з цим, маленький для вас хейтмейт. Бережіть себе і знайте, ми вдячні вам за ту роботу, яку ви робите. Поздоровити товаришів на передовій, передати хлопцям привіт. Тримайтесь, хлопці, ми з вами. Хто зможе підійде, а хто ні, то чекає. Ні кроку назад. Перемога за нами. Слава Україні! Хлопці, я вас вітаю з наступаючим святом, Днем захисника. Головне, нам будьте ви здорові, повертайтесь живими, щоб кожна мама дочекалася сина і доньку. І вітаю вам, намалювала таку футболочку, носіть з задоволенням. З святом! Хочу передати привіт побратимам на передовій. Не вмію красиво говорити, тому скажу так. Скажи, де бачив ти скореного козака? Нас ніякі бородаті найманці не залякають. І поки українська нація жива, ми будемо ворога ламати голими руками. Хлопці, тримайтеся, зі святом. Вітати наших дорогих бійців з Днем захисника Вітчизни, побажати їм міцного здоров'я, терпіння. Я хочу, щоб ви знали, що ми щодня молимось за вас і щодня боремось також за ваше життя, адже я військовий медик. І коли ви там працюєте і боретесь за наше життя, я в свою чергу буду робити все можливе, щоб поборотися за ваше. І я приготувала вам такий маленький подаруночок. Привіт, поздравляю з праздничком, щоб держалися там, менше потрапляли в різні ситуації, як говориться. Пацани, держіться, якщо треба, ми вам завжди теж поможемо. І спасибо, що ви зараз нам допомагаєте. Зі праздником вас. Дякую більше. Вітати військовослужбовців з Днем захисника. Хочу побажати вам здоров'я, витримки, женіть в шию цю навалу. Хочу подякувати ще волонтерам, без вас було б геть тяжко. Ви всі круті.